Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите нові корисні відео, які виходять кожного тижня. А розділом моїх відео є технологія вирощування озимої пшениці. І в цьому відео ви дізнаєтесь про захист посівів, а саме про протруювачі, фунгіциди та інсектициди, та про гербіцидний захист озимої пшениці. У сучасній агротехнології величезне значення має хімічний захист рослин від впливу зовнішніх шкодочинних факторів, зокрема патогенних мікроорганізмів та шкідників. А тепер про протруювання та для чого взагалі протруювати зерно. Ризик ураження молодих паростків хворобами та шкідниками зростає через ряд факторів, серед яких є короткі сівозміни, насичені зерновими, через які збудники інфекцій та шкідники накопичуються у рослинних рештках та ґрунті. Надто рання сівба, у той час, коли збудники хвороб та шкідники все ще залишаються активними. Ну, і посівний матеріал поганої якості. Уникають вказаних ризиків шляхом обробки насіння протруювачами, які захищають молоді паростки від фузаріозу, збудники якого можуть міститися у рослинних рештках, у рослинних рештках попередника. Якісні препарати не впливають на польову схожість, навіть у випадку зниженої маси посівного матеріалу. Тепер про фунгіциди та інсектициди. Якщо для посіву було використано якісно протруєне фунгіцидом та інсектицидом насіння, додатково вносити захисні препарати восени не потрібно. Проте така потреба може виникати при сприятливих для розвитку хвороб і шкідників погодних умов. При наявності загрози виникнення захворювань профілактичну обробку роблять фунгіцидами по вегетуючим рослинам у період появи 2-3 листочків, і до початку кущіння, а також навесні у фазі виходу у трубку та на початковому етапі колосіння. Інсектициди слід застосовувати після відновлення вегетації навесні, якщо кількість шкідників наближається до економічного порогу шкодочинності. Що таке фунгіциди та інсектициди, я розповідав в одному із своїх відео. Тепер давайте про гербіцидний захист. Боротися з бур'янами починає ще восени за допомогою якісних гербіцидів. Підбирати, які необхідно, відповідно до попередника, особливостей сівозміни та видового складу бур'янів на конкретній ділянці. На цьому етапі, в залежності від типу ґрунту та погоди, можливе досходове внесення гербіцидів. Навесні слід використовувати селективні препарати. Що таке гербіциди та на які класи вони поділяються, я також розповідав в одному із своїх відео. Ефективним у боротьбі з бур'янами препаратом є селективний двокомпонентний гербіцид системної дії. Він забезпечує контроль над широким спектром однорічних та багаторічних бур'янів, включно із важковикорінюваними. Може застосовуватися від появи 3 листків до фази 2-го міжвузля. Результати обробки стають помітними вже за добу, а через 7-14 днів спостерігається повна загибель небажаних рослин. Застосовується шляхом оприскування вегетуючих бур'янів водним розчином, дотримуючись дозування 0,3-0,5 літри на 1 гектар. Ось, друзі, я вам коротко розповів про захист посівів, а саме про протруювачі, фунгіциди та інсектициди, та про гербіцидний захист озимої пшениці. Ну а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклуб. А на сьогодні все, всім мирного неба, великих та багатих урожаїв, всім па-па!